Вітаю! Сьогоднішній огляд розпочну з подій, що трапилось ще 10 днів тому, але лише зараз отримала логічне продовження. Нагадаю, на столичній оболоні свідки знайшли вбиту жінку в наметі. Загинула вона від отриманої травми голови. Поліцейські тоді почали пошуки причетного до ймовірного вбивства. Склали фоторобот підозрюваного. За орієнтуванням, це був невисокий чоловік приблизно 60 років. Були й свідки його конфлікту з загиблою. І через тиждень постійних патрулювань району правоохоронці знайшли ймовірного вбивцю. Нам було встановлено особу розшукувану. В ході відпрацювання території Труханого острову виявили фігуранта, який підходив по орієнтуванню, а згодом його пізнав і свідок події. Ним виявився 66-річний іноземець, який не має постійного місця проживання у Києві. Наразі чоловіку вже оголосили підозру в умисному вбивстві, а на час слідства його посадили в СІЗО. Далі залишаємося на Київщині. Розповім історію чоловіка, якого підозрюють в розповсюдженні наркотиків в Обухівському районі. Затримали його, як часто буває, випадково. Тобто просто під час патрулювання вулиці. Правоохоронці кажуть, що поводився чоловік підозріло, тож вирішили з ним поспілкуватися. А потім попросили показати, що в нього в сумці. А там, окрім особистих речей, було ще 12 згортків з наркотиками. Він батько троїх неповнолітніх дітей, ніде він не працював, і ми підозрюємо, що саме дохід його був саме від збуту цих наркотиків. Далі стандартна схема – звернення в суд, обшуки вдома. На додачу знайшли ще близько півкілограма попереднього амфетаміну, який був у холодильнику. Втім, поліцейські кажуть, чоловік прекрасно знав, що це таке. Наразі правоохоронці готують справу до суду. Чоловік в СІЗО, дітей передали на опіку родичам. Загалом же правоохоронці кажуть, що з початку року на Київщині вони вже зареєстрували 1300 так званих наркозлочинів. Із них трохи більше 200 пов'язані саме з розповсюдженням наркотиків. Далі ще одна історія про незаконне зілля. Цього разу більш типова для цього періоду. Маю на увазі кінець літа, початок осені. На Дніпропетровщині правоохоронці розвідали, знайшли і знищили чергові посіви конопель, які вирощували, за даними слідства, для виготовлення наркотиків. Ховали посіви в соняшниковому полі. І такого, як на відео, куди не повернись і куди добігає погляд. Одним словом, багато. Після перерахунку, а поліцейські зазвичай рахують кожен окремий кущ, кажуть, що нарахували майже 28 мільйонів гривень. Це якщо все, що вони знайшли, зібрати, переробити і продати на чорному ринку. А так урожай просто спалять. Правоохоронці вже спілкуються з власником агрофірми, на території якої знайшли посіви, тепер шукають безпосередніх засівальників території. Далі розповім про серйозну автопригоду, що сталася у Києві на столичному шосе. Тут зіткнулися два легковики – Toyota та BMW. За попередньою версією, водій BMW втратив контроль над машиною, його занесло на дорозі на солідній швидкості. Автівку понесло боком, але все одно швидкості вистачило, аби протаранити Toyota, що їхала попереду. Їхав на огромній скорості ззаді водитель на BMW. Я їхав в правому ряду. Не спеша встречався в аеропорт. Сильний удар ззаді. Я не смог сманеврировать машину, щоб її остановить. В итоге ми проїхали на тормозах метрів 150 і остановились. Уже не сотрясення мозку. В результаті зіткнення BMW перекрило одну зі смуг руху, а Toyota залишилася стояти на узбіччі. І наостанок про трагічну подію, що сталася в Одесі. Рано вранці про неї повідомили в Одеському міському підприємстві електротранспорту. За їхніми словами, близько 5-ї ранку трамвай виїжджав з депо і на перетині з вулицею Краснослобідською збив літню жінку на коліях. У комунальному підприємстві переконують, що машиніст рухався на дозволений для себе сигнал світлофору і намагався екстрено гальмувати, втім не зумів зупинитись. Жінка від отриманих травм загинула на місці. Як бачите, в житті буває всяке, я ж вірю, що усі причин подій встановлять, всі факти перевірять і де треба покарають винних. При цьому хочеться, або раптом не покарали, ні в чому не винних людей.